Новітня система очищення води, великі вітражні вікна. Це все буде у новозбудованому з нуля басейні у центрально-міському районі Кривого Рогу. Будівельники зводять двоповерхову будівлю на місці пустиря. Роботи виконуються за сучасними технологіями енергозбереження. Покрівлю зроблять мембранною. Вона прослужить не один рік та отримуватиме тепло. На даний момент будівництва на етапі ми бачимо повністю завершені роботи з розробки котлована. Повністю виконані роботи по заливці підготовчої плити в обсязі 108 кубів. Бачимо, виконано практично 100% армування для плити першої і другої. Басейн збудують довжиною 25 метрів. Там розташовуватимуться 5 плавальних доріжок. Замість стін око радуватимуть великі вітражі, що дозволить візуально збільшити простір. Такі самі вікна з'являться і у вестибюлі. Облаштують велику залу з тренажерами та зоною для фітнесу, а також тренерські, роздягальні та душові. Ми створюємо сучасні умови для занять спортом, тому що спорт – це здоров'я, здоров'я – це життя. В рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» будуємо з нуля або реконструюємо спортивні об'єкти, тобто басейни, спортивні локації, стадіони. Відвідувати басейн зможуть і люди з інвалідністю. Для них встановлять підйомник та зроблять зручні трибуни.